Честь! Слово дня! Сьогоднішній нас випуск для тих, хто хоче не тільки говорити польською мовою, але й писати. А це, погодьтеся, завдання для амбітних. Хоча я трохи перебільшую, адже основний принцип польського письма – фонетичний. Отже, як чую, так і пишу. Але головне – чути те, що треба. А якщо ж комусь свонь надепнув на ухо, то вам допоможе звичайна логіка і українська мова. Так-так, вам не почулося, саме українська мова. Адже ті правила, які польські учні повинні зазубрювати на пам'ять, ми, носії української мови, вже знаємо і можемо замінити на прості, але дієві закономірності, які допоможуть нам писати польською правильно. Отож, раз, два, три, почали! Найбільш проблемне місце у польській орфографії – це подвійне позначення деяких звуків. Наприклад, звук «ж» позначається або буквою «з» з крапечкою, або двознаком «рз». Так само звук «у» позначається або буквою «окресковане», або ж буквою «у» широке. Давайте розбиратися. Усе дуже просто. Нам потрібно проблемне слово перекласти українською мовою і порівняти із польським варіантом. Адже істина пізнається в порівнянні. А тепер подивимось, як цей механізм працює у кожному із варіантів. Маємо кілька польських слів. Ружове, колежанка, джево і гжиб. Як же нам розібратися, де писати «з» з кропачков, а де «рз»? Насправді, все дуже і дуже просто. Перекладаємо на українську мову. Рожевий, коліжанка, але, дерево, гриб. Там, де ми вчуємо «ж», в українській мові буде «з» з кропачкою. А у тих словах, в яких українською ми чуємо «р», ми напишемо «рз». Навіть є така смішна польська скоромовка, яка просто чудово ілюструє це правило. Поїдемо на поможе, може-може нам поможе. Поїдемо на помор'я, може-море нам допоможе. А зараз погляньмо на пару. Окресковане у широке. Якщо ж в українському відповіднику ми чуємо «о», «е» або ж «і», то тоді у польському слові ми напишемо «окресковане». Наприклад, мют, гура і стул. Оскільки мет, гора, стіл. Але в таких словах, як уліця, бурак і сухо, ми напишемо у широке, адже вулиця, бурак і сухо. Щоб запам'яталося краще, ще одна польська скоромовка. Круль, Кароль, купив крульовий, Кароліні, корале, кольору, коралевого. Круль, бо король. Крульова, бо королева. Ну і купів, бо купив. Зрозуміло, що це лише частинка всіх тих орфографічних лайфхаків, якими ми готові з вами ділитися і ділитися. Але пам'ятайте, що одна літера може змінити сенс цілого здання. Одна літера може змінити сенс цілого речення. Побачимося вкрутце. Па-па!